1 жовтня 2022 року Тячів урочисто відзначив свою 693-ю річницю з часу заснування. Відзначення іменин міста відбулося у форматі патріотичного спрямування та з метою вшанування і підтримки воїнів ЗСУ. Привітав зі святом жителів міста і народний депутат України від фракції «Рідне Закарпаття» Василь Петьовка. Цитую. Сьогодні Тячів відзначає свою 693-ю річницю. Як і більшість міст на заходу України, Тячів став надійним тилом для Збройних сил України та всіх, хто постраждав від війни. Сьогодні це не тільки місто, а й центр успішної громади, яка впродовж багатьох років очолює рейтинги найпродуктивніших ТГ України. Це заслуга працьовитих містян, які люблять свою землю, люблять нашу неньку. День міста – свято єднання, момент, коли всі почуваються єдиною родиною. Сьогодні це по-особливому відчутно, адже урочистості з нагоди свята, перш за все, присвячені нашим захисникам, які боронять Україну від підлого ворога. Радий привітати мешканців міста з цим святковим днем та відзначити поважних жителів, юних спортсменів і талановиту молодь Тячева. Традиційно під час урочистостей за сприяння народного депутата України Василя Петьовки було відзначено ряд жителів Тячівської громади. Зокрема, відзначено найстарших жителів, а також нагороджено найстаршу пару міста, наймолодшу пару міста та й найменшого жителя громади.